День народження у російській неволі. Політичному бранцю Кремля Едему Бекірову 58. Це вперше він зустрічає свято не в колі рідних та друзів, а в камері Сімферопольського СІЗО. І кожен день, проведений там, може стати останнім. Про це кажуть його адвокати, донька Елеонора та дружина Гульнара. За майже 2 місяці у СІЗО стан здоров'я несправедливо ув'язненого Едему Бекірова із просто тяжкого перетворився на надкритичний. Цукровий діабет, 4 шунти у серці, ампутована нога – все це, на думку кримських окупантів, ще не причина, аби відпустити Едема Бекірова із камери СІЗО під домашній арешт. Як Едема Бекірова привітали з днем народження у його рідній Новоолексіївці і як вимушена неволя змінила життя його сім'ї, розкаже наша Тетяна Сулій. Кримсько-татарські і українські прапори та плакати «Свободу Едему Бекірову» першими із 58-м днем народження політичного бранця Кремля привітали у його рідній Новоолексіївці, що на Херсонщині. Тут організували символічний автопробіг на підтримку несправедливо загратованого у Сімферопольському СІЗО Едема Бекірова. Усі ці люди, попри негоду, прийшли сьогодні сюди, аби вкотре нагадати: Едема Бекірова чекають вдома. За ним сюда стоят люди, которые поддерживают его в этом вопросе, что он не один, чтобы, говорится, знал, что все равно он победит, и мы проявим все силы, говорится, приложим, чтобы его освободили оттуда. Мы хотим, чтобы поддержал он сам себе здоровье, чтобы допускали до него адвокатов, чтобы допускали до него врачей. У домі Бекірових в Новоолексіївці, як і зазвичай цього дня, чекають гостей. Гульнара Бекірова, дружина тяжкохворого політв'язня Кремля Едема Бекірова, накриває святковий стіл. Тут фрукти, солодощі, запашний чай. Розповідає, це вперше за 38 років їхнього сімейного життя. Едем у свій день народження не поруч. Гульнара Бекірова каже, ніколи не думала, що рахуватиме дні, тижні і місяці, які їй з вини російських окупантів довелося провести без Едема. Первый раз в жизни за 38 лет сегодня день рождения без Эдема. Эдем очень долгое время болел. Мы с ними ездили почти 6 лет, изо дня в день мы были по больницам, по 6-7 месяцев лежали в больнице. Но день рождения все равно проходил у нас, мы были вместе. Даже в больнице, но были вместе, родственники приезжали. А сегодня первый день его нету. Вот это его сущность, вот это его действительно подарок, когда все вместе. Он очень любил, он очень открытый, он очень добрый, он очень честный. Сьогодні день народження у найкращого батька на світі. Так про несправедливо ув'язненого Едему Бекірова говорить його донька Елеонора. Сьогодні вона отримала десятки повідомлень від зовсім незнайомих людей. Всі вони впевнені у його невинуватості і вірять, несправедливе ув'язнення скоро скінчиться. Елеонора заледве стримує сльози цього дня. Вона понад усе хотіла б бути поруч із ним, але окупанти силоміць розлучили їх ще 12 грудня торік. Тоді російські ФСБівці затримали Едема Бекірова на адмінмежі з окупованим Кримом, а вже наступного дня так званий Київський райсуд Сімферополя запроторив його за ґрати на 2 місяці через вигадані і цинічні звинувачення у незаконному зберіганні вибухівки. Ця неволя може вбити батька, каже Елеонора Бекірова. Він потребує нагляду лікарів, натомість батька тримають у нелюдських умовах спецблоку Сімферопольського СІЗО під цілодобовим відеонаглядом. Он находится сейчас в ужасных условиях, в камере спецблока. Там ужасная антисанитария, там очень маленькая камера. В первое время у него забрали костыли и протез, то есть он не мог передвигаться. За месяц нахождения в СИЗО у него открылась еще одна гнойная рана, так как перевязывается он сам, то есть врач один раз приходил к нему в камеру, и не для оказания медицинской помощи, а просто поговорить. Цукровий діабет, 4 шунти у серці і протез на місці ампутованої ноги. Людина з такими діагнозами, на думку окупантів, може перебувати в нелюдських умовах спецблоку Сімферопольського СІЗО. Такий цинічний висновок із лікарні імені Семашко днями отримали адвокати Едема Бекірова. Адже утримуючи Едема Бекірова в СІЗО, Росія порушує усі можливі міжнародні правові норми. Росія не йде на жодну поступку, хоча все це те, що вона
здійснила проти Едема Бекірова. Це незаконно, несправедливо, але так себе поводить країна-агресор. Сьогодні от такий день, коли Едем перше проводить свій день народження в неволі. Ще раз просто треба акцентувати увагу на тому, що з одного боку всім треба бути максимально обережнішими, коли мова йде про якісь контакти з російськими окупантами. Оккупанты превратили человека с такими заболеваниями, с такой историей болезни, содержат его в антисанитарных условиях. Он находится в Симферопольском СИЗО, нуждается в постоянной системном медицинском уходе. Человек, которого практически ФСБ убивает, нуждается в нашей помощи, в нашей поддержке. За вироком окупаційного Київського райсуду Сімферополя Едему Бекірову доведеться провести у СІЗО ще щонайменше 4 дні. 11 лютого закінчується строк тримання його під вартою. І сім'я, і адвокати Едема Бекірова сподіваються, розголос довкола справи несправедливо ув'язненого кримського татарина змусить окупаційне правосуддя випустити Едема Бекірова з клітки принаймні під домашній арешт. І він нарешті повернеться додому, туди, де його люблять і чекають. Тетяна Солій, Іслям Пінка, Заман, АТР.